Росія повстала. Вчора, 31 січня, нові масові мітинги заполонили країну. Лежати руки за спину. Путін – убивця! Путін – убивця! Найбільший за всю історію путінського царювання. Всі бояться, але якщо ми сидітимемо, взагалі ніяких змін не буде, бо владна верхівка і чинить свавілля. У Кремлі переполох, тож силовики пішли у наступ. Зі звірячою жорстокістю хапають усіх підряд. І старих, і малих. Куди дитину-то тягнете? Затримали понад 4 тисячі осіб. Спусковим гачком стало розслідування команди опозиціонера Олексія Навального про палац Путіна вартістю у неймовірні 100 мільярдів рублів. Козирне узбережжя Чорного моря поблизу Геленджика. На пагорбі, вкритому віковічними лісами, розкинувся маєток площею майже 18 тисяч квадратних метрів. А вся територія, на секундочку, 68 гектарів. Розслідувачі показали 3D-візуалізації інтер'єрів на основі злитих планів маєтку. Повсюди царська розкіш у кращих традиціях імперських самодержців. Нагадую, чи то зимовий палац, чи то Версаль. Такий шкіряний диван коштує 2 мільйони рублів. Ще є класичний стіл із вбудованим баром за 4 мільйони корупційних рублів. Викриття наробило галасу на увесь світ. Подивилися його вже понад 100 мільйонів людей. Частину із яких тепер не спиняють ані побиття, ані арешти. Очевидно, кремлівський режим злякався не на жарт. І одночасно із репресіями заходився вигадувати неймовірні байки, аби хоча б якось вигородити царя та погасити протест. Нічого. Нічого із того, що там показано як моя власність. Кажете, моя власність. Ані мені, ані моїм близьким родичам не належить. Не принадлежить. Та хто б сумнівався, що ніхто при ясній пам'яті не оформлюватиме цю компрометуючу розкіш особисто на Путіна. Відтак, очевидно, покажіть реального власника і зніміть усі питання. І якраз напередодні вчорашньої акції кремлівські пропагандисти таки розродилися сенсацією. Хто ж власник містичного маєтку в Геленджику? Мовляв, знайшовся той самий хазяїн цих колосальних багатств. І показали нібито унікальні кадри зсередини цього палацу. Вони мали би ущент розбити звинувачення Путіна у корупції. Та ми перевірили, і це нагадує на швидку руч зліплений фейк із купою нестиковок. Ми крок за кроком викриємо недолугу кремлівську брехню. Дивіться, буде цікаво. Це відео крутили усі придворні кремлівські телеканали. Зараз це вже буде не секрет. Я є бенефіціаром. Знайомтеся, Аркадій Ротенберг. Передовий російський товстосум та чи не найближчий друг Путіна. Статки Ротенберга оцінюють у 3 мільярди доларів. Хоча за освітою він простий тренер із дзюдо. Колись разом із Путіним займався спортом. І після сходження на трон одного, компанії іншого раптом почали отримувати суперкоштовні державні замовлення. Тільки у 2015-му фірми Ротенберга без конкурсу отримали контракти від «Газпрому» на близько 200 мільярдів рублів. У мене є деякі об'єкти в Криму, на Далекому Сході, на Алтаї. Об'єктів у олігарха і дійсно до біса. Будували компанії тренера-дзюдоїста чи не всі найжирніші проекти Кремля. Кримський міст, олімпійські об'єкти у Сочі і перебудова захоплених кримських багатств. Відтак Ротенберга прозвали королем держзамовлення та особистим гаманцем Путіна. Тож і свої палаци він теж має. Московська Рубльовка. Одразу дві однакові зеркальні віли у європейському стилі із власним аристократичним садом. Звісно ж, за височенним парканом. Хазяйнують тут два брати – Аркадій та Борис Ротенберги. Загальна вартість – 6 мільярдів рублів. І ось раптом Ротенберг бере удар на себе та заявляє – палац у Геленджику насправді його. Це було кілька років тому придбано.
У Росії ці новини здійняли лише регіт. У соцмережах жартують, які іще гріхи Путіна Ротенберг міг би взяти на себе, аби врятувати імідж царя. Наприклад, убивство опозиціонера Німцова. Нестиковки очевидні. Уявляєте, 2 тижні гримить всесвітній скандал. По всій країні протести, криваві сутички та тисячі затриманих. Ротенберг довго мовчить, і тут раптом Ротенберг прокидається і згадує. Точно, так все ж те багатство насправді моє. Там досить таки важкий був об'єкт. Було багато кредиторів, і мені вдалося стати бенефіціаром. Це знахідка. І ви тільки гляньте, як він це говорить. Міміка видає невпевненість і навіть страх. Ну невже саме так радіють від такого неймовірного бізнес-проекту? Ми хочемо там побудувати апарт-готель. Апарт-готель? Ви чули? Це неймовірна нісенітниця. Адже маєток скоріше нагадує гніздо параноїка. Звели його на неприступні скелі подалі від людських очей. І ще 7 тисяч гектарів притул до палацу належать безпосередньо гебістам. Тож по всьому периметру сувора охорона ФСБ. Навіть із моря підходити без дозволу заборонено. Та господар, схоже, настільки боїться, що для нього збудували навіть тунель від будинку до моря. Про всяк випадок. Це унікальна конструкція, яка дозволяє не лише зручно потрапляти на море, але й заховатися у випадку війни чи нападу з боку жителів Геленджику. Навіщо ж так пильно стерегти звичайний готель? Це очевидна брехня. Тож, аби все виглядало, ну, хоча б трохи правдоподібно, кремлівська пропаганда розродилася іще одною сенсацією. Уявляєте, начебто таки показала той самий палац із середини. Але натомість тут здали себе із потрохами. Які байки вони придумали, аби врятуватися від народного гніву? Дивіться далі. Це керівник видання «Меж» Максим Іксанов. Попри всі труднощі, нам таки вдалося першими туди потрапити. Попри пильну охорону, йому начебто таки дозволили зафільмувати той самий палац. Але не весь. Він чітко озвучив свої умови. Знімаємо зовні та всередині, без обмежень. Але на все про все година часу. І це максимум, що він може зробити. Тому ніяких прогулянок садами і вечора на березі. Так нам теж шкода. Перша нестиковка. Ця будівля – максимум 10-та частина описаних у розслідуванні багатств. І найвражаючі об'єкти – це навіть не цей палац, а територія навколо. Усі ці таємні тунелі, льодова арена, амфітеатр, сотні гектарів виноградників та особиста вустрічна ферма. Очевидно, на камеру показують лише те, що встигли підготувати. І найменш скандальне. Пропагандисти підкреслюють, об'єкт ще тільки будують, тож всередині – лише голий бетон. І ось закидають. На воротах немає знаменитої копії російського гербу із Зимового палацу. Адже саме він чи не найбільше компрометував Путіна. Але ось цей єдиний кадр 10-річної давнини вщерть руйнує пропагандистські байки. 2011-й. Це відео зняли російські екологи. Стривожилися будівництвом на цінних землях. Навідалися із перевіркою і нарвалися на сувору охорону. Активістам заламали руки та затримали. Але у кадр таки потрапив той самий палац. І ось ті ж самі ворота. І царський герб там є. Виходить, після викриття тут швиденько демонтували, компрометуючи розкіш, і вирішили усіх обманути. А Максим Іксанов і далі намагається розбити аргументи розслідувачів. Фасад будівлі на 10 із 10. Він повністю завершений, а на стінах видно мармур. А що всередині? Всередині все не так ідеально. Але знову непомітно здає себе. Ось у кадр потрапив робітник із формою компанії «Синенерготех». Це будівельна фірма аж із Омська. Російське видання «Відкриті медіа» зв'язалося із нею і виявилося, контора ніколи нічого не будувала у Геленджику. Невже знову брешуть? Та найважливіше, ані Ротенберг, ані Іксанов ніяк не пояснюють, чому 7 тисяч гектарів навколо начебто звичайного готелю належать напряму ФСБ. І чому його охороняють як зіницю ока? Аж настільки, що заборонили навіть літати над палацом. А це вже найбільший прокол путінських силовиків. Ось офіційний перелік місцин, над якими літати зась.
Як правило, польоти забороняють над військовими об'єктами, атомними станціями і кремлівськими резиденціями. І ось серед них є безполітна зона за кодом URP-116. Дивіться, цілодобово заборонено пролітати нижче аж 4000 метрів. Це найсуворіша заборона з усіх можливих. І такі ж правила польотів у Росії діють тільки щодо офіційних резиденцій Путіна у Сочі. Це найяскравіший доказ. Палац будують такий для Путіна. А кремлівські пропагандисти просто водять нас за ніс. Тим паче керівник видання «Меж» Максим Іксанов для путінської адміністрації зовсім не чужий, заявляє російське видання «The Insider». Мешкає у квартирі на 138 квадратів у елітній московській багатоповерхівці, яка належить саме адміністрації президента Росії. Живе по сусідству із віце-спікером Держдуми Олексієм Гордєєвим та синами прем'єра Мішустіна. До того ж, раніше працював у державних кремлівських ЗМІ на каналах «Росія» та «Москва-24». Усе сходиться. Ручні ЗМІ заходилися брехнею вигороджувати Путіна. Але не вийшло. Очевидно, настільки перелякано поспішали, що не догледіли купу білих плям. І у результаті лише черговий раз підставилися. Тож усе більше росіян не вірить і не мовчить. 25 січня. Скільки бюджетних мільйонів крадуть чиновники? Як облгази дурять своїх споживачів? Скільки людей ошукали топ-аферисти? Легендарна програма журналістських розслідувань відтепер щопонеділка на 2+2. Гроші з Олександром Преподобним. Не пропустіть!